апаратом. Шкаф. А це не вміли читати. Вони посперечали, що це як? Ось, тітку сказали, це море. А це інше сказав. Ні, це гори. Інше мама сказав перший, це Штати. Інше сказав. Другий сказав, ні, Карпати. Ось, так півроку мандрували. Потім припливли спори знову. Що це? Потім побилися. Далі, і поки вони там билися, то добрі дівчатки, які училися в школі, забрали усі скарби і шоколад собі. Така цього вірша, тому що хто слухається маму і ходить в школу, і не б'ється, і дуже-дуже добрий, той, і у кому, і хто дуже працювати, тому і хто, то я, він получився. О, далі, у ресторані. Тин пан поважливий, і пані пішли у ресторан і дивились. А що це за краби? За чим не ці клашні? Краще сальця і борщика, і пельмень, і вареників. Ні, а у нас такого меню нема. Бо вони так оказалися, що... Ось, я не буду вам казати, ви самі можете догадати. Ось далі, медмедик. Я медмедик. Я не вмію співати, але усі пісні наїзусь знаю. Я вмію від бджіл тикати у воду і маму збивати з ніг. Можете до мене приходити? Дуже просте. 17 там вулиця Протепонь. Ось. Ви можете отут вулиці. Привіг 4. Ой, далі. Справжній мамонт. У тата питає синього. А хто? Ми. Ну, ти що, не знаєш, ми мамонти. І у нас яка єдиний мамонт у сім'ї. Мама, а ти звичайний тантонт. Ось, далі. Він підходить до дідуся. Дідусь, а хто ми? Ти що, не знаєш? Ми мамонти. Ні, у нас тільки єдина в сім'ї мамонт – це мама. А ти? А тато? Татонт. А ти? Тільки звичайний. Да, дідонт. Ось, підходить до бабусіка. А хто ми? Ми мамонти? Ні, тільки у нас один в сім'ї мама мамонт. Ось, а папа? А тато у нас звичайний татонт, а дідусь дідонт, а ти, бабусю, ти тільки звичайний. Далі до сестри підходила. А хто ти? Вона із переляку впала в річку і розлякала усіх. Ну ти що, не знаєш? Ми мамонти. Ні, в нас тільки єдиний в сім'ї мамонт. Це мама. А ти звичайний
зараз знайду. Ось. А ти зараз, а ти сестронт. Сестронт там. Ось. Потім підходить мамуся. Мамуся, а ти знаєш? Ось. Мамуся, знаєш, що? Що ти тільки єдиний мамонт. Бо є татонт сильний. Є сестрон мокрющий. Є дідонт гаркатий. І є бабонт ласкавий. Ось. Далі є барабака. Собака-барабака. Собака-барабака. Ось. Є барабака, собака. У нього усе є. Крім у карманах, немає ніколи грошей. Ось. А хто барабака? Це просто звичайна барабака, що хоче, щоб усі дітей, усі мрії збувалися. І подивіться, це саме старший, у нього що з зубами, йому десь рік, оцей десь один місяць, а це тільки із роддому, а це не палицям. Ось. Далі дуже смішні і гарні ілюстрації. Далі. Знаєте, як Миколай дарунки ніс. Ось. Миколай у дитсадочок ніс подарунки. Настоящий пістолет? А чого він настоящий? Навірно, хоче, щоб його посадили в тюрму. Далі. Цукерки і ведмедики і машинки. І батончик. Потім він вийшов із лісу. Дивиться, мішок пустенний. І усі несли. Білка принесла пістолет. Далі вовчик приніс надгризаний рулет. Ось. Чесне слово. Чесне слово, чесне слово. Що я бачив, як літали сніжинки. Чесне слово, чесне слово. Ось там далі, так далі. Що, типа, чесне слово, що він так. І слон. У нас зверху був слон, жив. І танцював постійно. Тук-тук-тук. Він не засинав. Ось. То потім ілень опроналась стеля. Далі одного разу тато не витерпів і сказав: а ну перестань гупувати хоча б вночі. І він перестав, бо він був дуже вихований. А іноді дуже чутно, як він просто замість танцювання співав. Що буде, як я навчуся літати. Що він побачив орлів і всяке таке. Дивний сон, що він зі своїм другом, оце, вони катались на конях. А тільки незвичайно те, що не вони на конях катались, а коні на них катались. Ось, далі. Перо голодно єті. Був собі єті на одній планеті. З'їв тільки котлети зранку. Діжку борща. І з вечором каже: ой, я нічого не їв. Тільки зранку нічого не їв. Ось. Жабка мрія. У жабки мрія, щоб в неї була якось, щоб вона була гарніша, спритніша, і щоб вона полюбила оце бегемота, і от, і щоб прогнати оце чаплю ой, на дні. На дні риби, акуси. Ну,
Тобто у гномів були дорівні син. Вони їм мішали, а потім одного разу пішли на річку один і побачив, що хтось там тонуть. І усі позвав на допомогу, а потім оце сам із... І він хопився за них і так витяг. Далі. Коли вчительки нема. О, зараз ви узнаєте свій клас. Вона свій клас. Ось. Що зразу? А це ведмедик заснув. Жабка почала їсти комарів. А це мишка їла печеньку. А це коза дзвонила. Ось. І котик чепурився. Далі. Оце зайчик кидався камінчиками, а це із рогатки. А тільки сам відмінник, йожик, а це ходив між пар і повторяв віршики. А Побер додумався їсти парту. Ой, далі. Як коала шпиці купила. Ой, вона приходить. Можна купити шпиці. І гарбузик, і цілі данці з шоколадиками, і оці гліденці із липи. Ні, мені тільки спиці, і кавунчик, і оці гліденці шоколадні, і оці з липою. Вона так сказала, а хто це? Я ж не глуха. А хтось зі своєї кишеньки. А це я. А дай гарбузик. А дайте ще оцих цукерок. Оцих леденців шоколадних і липових. А, понятно, хто це. Це була свинка. Ой, подивися, свинку. Яка ти стала жирна, вона потім худала, стала така, потім вона їла, стала в ту саму форму і сказала, ой, це ж тільки в салі, сама красота. Просто замучилась вдати, це виправдання. Ой, дуже смішні. Це дивний крокодил. Був собі крокодил, щоб якти води. Коли закінчився дощик, були калюжі, він одягав усе і дві парасолі, бо він боявся води. І усі казали, ти боїшся води, як інші вогню. Ось далі. Лев-художник. Був собі лев-король. Був дуже гарний. А це дуже гарний правитель. Він одного разу була одна вільна хвилинка. Він захотів малювати, відкрив бір. А це все приготове, тільки не було кістки. І спав, що у нього був пугнастий хвостик. Бо це побрив кілька талорів і тоненький хвостик. Ось у мене і він намалював ідеальну картину. І став лев. Без шерсті, тільки оставив гриву і пензлик. Далі м'яч. Ой, у нас колись було оце на люстрі 5 таких штучок. Для оце. А стало двоє, бо м'яч у хаті у нас є. Ось м'яч, він маленький, надувний. Резиновий та це шкіряний. Можна і на воді, і завжди, і де хочеш. Можна крім у хаті. Кажу, дітям, які зараз хочуть поіграти в хаті м'яч. Бо ви можете оце. Петро колись даже розбив вікно м'ячом. Ой, далі.
цю ось з дідусем подивили ми кіно. І там було про дідзюцю. І стали копійки, це сурикени. Далі вони із своїх халатів зробили кімоно. Далі наділи пов'язки. Вони